на Різдво правят службу Божу в хаті Солома. А перед тим корова народила телятко, а все й неземно. Господар взяв то теля, приніс до хати. В хаті була солома, підстил, дав соломи, і то теля підстил. І правяча служба Божа, і саме після освячення, а телятко заричало. А отець каже: «О Господи, справжній вертеп, справжній вертеп».